Так, рекорд Гиннесса дичи. Ну, тоже бай. Это там дуже гадач. Чихоша тут в Польсце зараз. Чихоша, бо Америка гвусує. Волена. Трампа, жеби было. Тихо быть, бо Америка гвусує. А тутай, проже паїства, так. Варшава, Мохарова, Вілка Вьоха. Мохарові лепші, Мохарові горші, повідь, може, тут більша культура є, ніж на вулиці.